Слава нації, пані та панове! Я рада, що ви з нами. Починаю нашу студію з дуже сумної новини. Тобто, є загиблі у батальйоні Національної гвардії Рубіж, а саме в 4-батальйоні Сила Свободи Данило Сергійович Білюк. Народився 29 вересня 2002 року. Загинув 30 квітня 2000. 24, 22 роки. Вічна пам'ять героєві, вічна помста ворогам. Мусимо максимально мобілізувати наші внутрішні сили, щоб це все витримувати і продовжувати нашу боротьбу. Я започатковую проєкт у наших політичних студіях, який буде називатися Книга для ЗСУ. Що це означає? Зі своєї бібліотеки я пропоную вам книги на початку кожного нашого відео, яким виставляю стартову ціну 300 гривень. А ви у своїх надсиланнях на мою пошту пропонуєте свою ціну. Ціна найвища це отримання книги в подарунок. А гроші, які ви запропонували, йдуть на батальйон рубіж Сьогодні ми розігруємо таким чином з вами одну дуже цікаву книжечку. Вона за мною, за моєю спиною. Наприкінці нашої з вами розмови я скажу вам кілька слів про цей шедевр, який є у моїй приватній бібліотеці, але позаяк у мене їх є три примірники. То один у такий спосіб я дарую вам, але дарую за однієї умови, що кошти ви перераховуєте на бригаду рубіж. Рахунок надсилаю вам на електронну пошту. Отже, сьогоднішня тема нашої розмови стосується міжнародної політики, політики глобальної. Бо, я думаю, ми усі вже з вами розуміємо, що війна, яка відбувається на території України, московсько-українська війна, насправді. Є центром міжнародного світового протистояння, протистояння між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. І якщо сателітом Китаю є Московія, то з огляду на Будапештський меморандум. Я вважаю, що цей, ця угода не втратила свої чинності. Сполучені Штати Америки, які роззброювали нас у 90-х роках, а потім у нульових роках, зобов'язані забезпечити нас зброєю, щоб ми існували як суверенна і самостійна українська держава. Тобто, ми опинилися з вами у центрі світової бійні. і е, розв'язати питання московсько-української війни. Лише у контексті наших постійних історичних взаємин, взаємин антагоністичних, неможливо. Усе це глибоко зав'язано на міжнародних чинниках, а саме на впливі Китаю на міжнародній арені, Сполучених Штатів Америки і позиції колективного розуму європейського, що називається сьогодні Європейська Унія. Тому кілька слів про майбутній візит очільника Китаю, хоч я не раз вже до цієї теми зверталася, але вона мене болить, ця тема, тому я цю тему порушую. Тобто, на початку травня, здається, 6 чи 7 травня, уточню, так, це 7 травня е, очільник Китаю, е, як він там, Сі Цзіньпін, планує здійснити свій візит до. Пана Макрона до Франції, ядерної держави, цієї держави, яка також підписувала з нами Будапештський меморандум, до речі, так само, як і Китай, начебто він здійснює цей візит у контексті 60-ліття дипломатичних взаємин між Китаєм і Францією, але, передусім, йдеться, очевидно, по про економічні взаємини між Францією і Китаєм, а також про московсько-українську війну, яка зачіпає інтереси Китаю, але інтереси Китаю діють у межах інтересів Москви, а також, можливо, якоюсь мірою і війну, яка відбувається між Палестиною та Ізраїлем. Ми з вами добре пам'ятаємо, як Макрон свого часу вважав, що треба зберегти канал взаємин із Путіним, аби, ну, принаймні, собі уявляти, що думає ця людина, якщо це можна назвати людиною. Але тепер, на превелике щастя, його думка кардинально змінилася. І ці посили, які він робить учільникові Китаю, абсолютно правильні. Позаяк суть його полягає в тому, аби злинути на Китай в цьому сенсі, аби Китай перестав постачати Московії, м'яко кажучи, комплектувальні до зброї, ми повинні продовжувати, цитую, французьке дипломатичне джерело, взаємодіяти з Китаєм, який об'єктивно є міжнародним гравцем, і з найбільшим впливом на те, щоб змінити думку Москви. Крім того, Франція готується прийняти Олімпійські ігри, і Макрон зробив заяву, що він зробить усе можливе, щоб ці Олімпійські ігри були так звані мирні, і щоб в цей час відбулося перемир'я, а без впливу Китаю на Москву здійснити це нереально. Тобто, таким способом чітко визнається, що московсько-українська війна. Це не просто московсько-українська війна, а страшна глобальна розгра, яка є свідченням того, що міжнародні угоди про систему безпеки чи архітектуру цієї безпеки, як це люблять називати, абсолютно не діють. Діє лише сила, сила зброї і сила агресивної моделі поведінки. Все решта абсолютно не працює. І третій рік цієї війни це підтверджує. А ще працюють гроші. Власне, через те, що економіка Китаю не перебуває в такому стані зростання, то Китай залежний значною мірою від торгового балансу зі Сполученими Штатами Америки і Європейською Унією, і, звісно, що з Францією, зокрема, це єдиний чинник, який може зупинити цю державу. З дуже небезпечним способом мислення, дуже фальшивим, дуже лицемірним, дуже підлим і надзвичайно підступним. Бо досі ця держава навіть не назвала того, що відбувається між Московою і Україною війною, а лицемірно, цинічно, зверхньо і дико називає конфліктом чи ще якимось іншим словом, кризою. Непогана собі криза, коли сотні тисяч людей лежать у могилах, і кінця цьому не видно. І саме на тих наших смертях прекрасно зростає торговий оборот між Китаєм і Московією, як і підживлюється китайська економіка і зовсім не вмирає економіка московська, незважаючи. На розстерожовані санкції, які там пакет 11, 12, 10, 8, 10 і так далі, тобто за весь останній період від часу холодної війни Московія так інтенсивно не озброювалася, як вона робиться тепер, отримуючи безлімітно елементи до зброї саме із Китаю. Отже, побачимо, що це буде за розмова. Але попри те, треба, звісно, оцінити цей елемент поведінки від Макрона, який має намір спілкуватися з Китаєм на предмет московсько-української війни, яка насправді є не просто московсько-українською. Далі в Унісон Макронові каже чільний представник Європейської унії, а саме. Віце-президент Європейської комісії пан Валдіс Донбровський. Ви очевидно зрозуміли з прізвища, що він литовець, а саме, він є комісаром ЄС. Із торгівлі, а Литва дуже послідовно підтримує Україну. Так, от, на превелике щастя, виступаючи в одному із університетів Китаю, провідних здається в Пекіні, він чітко назвав речі своїми іменами на відміну від китайських риторичних прийомів. До речі, це дуже цікавий приклад для написання наукової роботи про те, як з допомогою мовних зворотів безпрецедентно і дико брешуть китайці. Зрештою, це принцип комуністичної ідеології. Говоримо одне, думаємо друге, а пишемо третє. Тому ж не випадково Китай, власне, і сповідує цю ідеологію. А московити з цієї ідеології брехні ніколи не виходили, тому що це взагалі є їм їхнім внутрішнім стрижнем і переконанням. Так от, так, от що каже цей віце-президент Європейської комісії, тобто заступник пані Урсули фон дер Ляєн, Китай постійно заявляє про бажання миру. Тільки це ми про них чуємо. Китай заявляє про бажання миру, але Китай надсилає все для того, щоб Московія виробляла зброю і вбивала українців. Але при цьому покін демонстративно уникає, каже цей представник-комісар з питань торгівлі, тобто йдеться про грошовий чинник осуду Росії за вторгнення Росії в Україну. І за час російської війни китайські керівники неодноразово наголошували на спільності інтересів з Москвою. Оприлюднені китайським урядом принципи для припинення війни в Україні починається з пункту про повагу до суверенітету всіх країн, а далі йдеться про дотримання чого? незалежності і територіальної цілісності всіх країн. І на очах у цього прекрасного Китаю українську цілісність розривається, кромсається, забомбовується, заракетовується і знищується. тобто абсолютна і повна невідповідність. Говореного, описано о тому, що відбувається в Україні. Отже, на офіційному рівні, наголошує пан Валдіс Домбровськіс, на офіційному рівні Китай досі не закликав Росію вийти з України, а Китайська делегація в Організації Об'єднаних Націй, тобто в ООН Об'єднаних Негідників, як оце давним-давно вже сформульовано в, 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 в середовищі Народному, неодноразово отримувалося від голосування за резолюції, ухвалені більшістю країн організації, з вимогами вивести московські війська із території України. Китай цього не чує. Китай за це не голосує. Натомість, весь час розповідає нам про мир, про цілісність, про суверенітет і так далі. Тобто пусті словесні налички. Це найстрашніше, що може бути, тому що відкритий ворог він не є такий небезпечніший, як той, який насправді стоїть за спиною відкритого ворога. Далі, шановний комісар ЄС Торгівлі, чітко зазначає, тому нам дуже важко зрозуміти позицію Китаю щодо війни Росії проти України, дуже правильне формулювання: війну Росії проти України, оскільки це суперечить засадничим принципам самого Китаю. Даруйте, але тут пан комісар ЄС з торгівлі використав також риторичний прийом, зауваживши, що нам важко зрозуміти. Зрозуміло тут все, тільки чомусь дипломатичною мовою приховано. Китай такий самий ворог України, як і Московія. А якщо Московія є ворогом Європейської Унії, ну то це означає, що Китай також є ворогом України і Європейської Унії. І ось чому. І нарешті про це вже майже відверто говорить державний секретар Сполучених Штатів Америки пан Блінкін. До чого я проваджу? Я проваджу, шановне панство, до того наскільки філологія впритул пов'язана із політикою. І наскільки слово має виконувати, увага, своє біблійне призначення? Якщо ти щось неправильно називаєш, сказав Конфуцій, ти неправильно робиш. Якщо ти неправильно робиш, ти опиняєшся в хаосі, тобто в біді. Так от Китай творить велику біду разом із Московією, велику біду для цілого світу. І тій великій біді підігрує цілий світ, використовуючи також неправдиву мову. Брешучи самі собі. Вони всі брешуть один одному. А ми в той час проливаємо кров. Тому що ми також 32 роки брехали один одному. Ну, не ми з вами. А ті, які обирали цю владу, тому що брехала абсолютна більшість. А що таке брехня? А брехня це мова сатани. Бо саме слово сатана в перекладі означає наклепник. А основа наклепу це брехня. Отже, Китай бреше. І ось ми починаємо чути тут, на міжнародній арені, перші, ну, перші якісь сигнали словесної правди, не політичні налички. І ось що ми почули від пана Блінкіна, який е, заявив на всесвітньому економічному форумі, що збирається в Саудівській Аравії е, е, в Саудівській Аравії мала би бути Арабія, тому що Араби. А не араби, зверніть увагу на цей філологічний фонетичний нюанс. Що каже пан Блінкін, який, до речі, родиною своєю пов'язаний з Україною? Ми співпрацювали з Китаєм від початку російської агресії проти України. Так, Китай не називається агресією, називається кризою чи конфліктом в ліпшому випадку. І закликали їх не надавати Росії зброї, яка підживлює агресію. І я вважаю справедливим сказати, що Китай безпосередньо не постачав. Росії зброю безпосередньо не постачав? Ракети-боєприпаси. Іран це робить, Північна Корея це робить. Але водночас Блінкен зазначив, що Китай надає безцінну підтримку оборонно-промисловій базі Російської Федерації, що допомагає в Москві впоратися з величезним тиском санкцій і експортний контроль та інші заходи. Тобто, з одного боку, Китай не постачає зброї, з іншого боку, він її насправді постачає. То чому би так не сказати? Чому знову це не загортати в папірчики? Чому знову весь час не розповідати нам про якісь червоні лінії, які Китай ще не переступив, але насправді він їх вже до ним давно переступив? І ось цитую Блінкіна. Якщо ви подивитеся на те, що Росія зробила за останній рік, це дуже важливо, з точки зору виробництва боєприпасів, ракет, танків і бронетехніки, вона виробляла їх швидшими темпами, ніж будь-коли у своїй сучасній історії, зокрема під час холодної війни, в часи Совєтського Союзу. Як це вдалося зробити? От як це вдалося зробити? Ось така сильна Європейська Унія, ось такі сильні Сполучені Штати Америки, ось так вони борються за демократію, такі вони правильні і праведні, такі вони моральні, такий у них пріоритет закону, таке у них право величне. Тому що чуємо відповідь: Росія отримує масові надходження верстатів. Мікроелектроніки, оптики, переважно звідки? Звісно, що з Китаю. Зараз це предмети подвійного використання. Але ми дуже чітко знаємо, куди багато з них надходить, і це створює дві проблеми. О, і з тут, шановне панство, ми переходимо з вами до найсуттєвішого. Які ж створюють проблеми, ось ці так звані предмети подвійного використання? А чому ж ви санкції не вели на предмети подвійного використання? Ви що не знали, що подвійне використання це подвійна мораль, подвійне використання це подвійна біда. Ви ж знали, що це так буде. Значить, вам вигідно було це робити. Так от, які нарешті висновки зробив пан Блінкін? Це дає можливість Росії продовжувати агресію проти України. Ну, звісно, ми це дуже добре відчуваємо. Отже, це увічнення війни, блискучий термін. Перекладіть це англійською. Направду забула. Увічнення війни. Як же ж це буде звичати? Увічнення війни, який, за словами Китаю, він хоче покласти край, як і всі ми. Ні, Китай не хоче покласти краю. Китаєві вигідна ця війна. Основне завдання Китаю не дати програти Москві, виснажувати її і мати на тому свої дивіденти, тримати в напрузі Сполучені Штати Америки. Тримати в напрузі усю Європу і таким чином перетворюватися в гегемона світу, бо їх реально дуже багато. Це по-перше. А по-друге, для нас ще важливіше ніж перше. Це також дозволяє Росії відновити оборонно-промислову базу. Ну, Китай активно працює на відновлення московської оборонно-промислової бази, як вважаю, яку як вважають країни Європи використати проти них. У разі поразки України. Нарешті. Та ви що? Нарешті дійшло, що якщо Україна впаде, то все те, що спільно Китай з Московією наростили, буде використано проти Європи, аби керувати Європою і перетворити її у придаток своїх геополітичних інтересів. Рабів там знайдеться дуже багато, в цьому ніхто не сумнівається уже. Мені здається, що найпотужніша країна, яка здатна оборонятися, попри певну кількість у нас ухилянтів, це єдина на європейському континенті і називається вона Україна. Бо тільки титани і гіганти, не маючи належної кількості зброї і людського потенціалу, можуть тримати стільки країну в обороні, не здавши жодного обласного центру. Це феноменальна річ, на яку не здатна, на мою думку, жодна інша країна світу. Лише об'єднані вони можуть протистояти цій чумі, яку готує світові Китай спільно із Московією. Тобто Блінкін чітко заявив, що нарешті Европа пробудилася з гедоністичного сну і усвідомлює, що на неї чекає, якщо дозволити Китаєві мати таку геополітичну поведінку, і так цинічно усім брехати ще й заробляти на цьому величезні гроші. І рятувати таким чином свою економіку, потрошки заковтуючи Московію і надаючи її здохнути остаточно. Висновок: таким чином, у той час як Китай прагне поліпшити відносини з країнами Європи, а йому потрібно поліпшувати ці відносини задля своїх економічних спроможностей, він також створює найбільший виклик європейській безпеці з закінчення холодної війни. Нарешті. Нарешті прозвучала ця основна думка, що Китай стає небезпекою для цілого світу. Тому що цей цілий світ постійно Китай підживлював, і ми, зокрема, і постійно підживлював Росію. І як я вже казав своїм китайським колегам, не можна мати і те, і інше. Це прекрасно. Тобто не можна мати війну з Росією і мир з Європою. Не можна мати мир з Росією і одночасно. Війну з Європою треба чітко вибрати або одне, або інше. Ось така ситуація. А далі будемо сподіватися, що це не риторичний прийом. Ваш Вашингтон буде вживати подальших заходів для того, щоб нейтралізувати таку подвійну гру Китаю, яка працює на посилення Москви і на китайське посилення. Також дай Боже, аби такий напрям думання, не хочу називати це дурнуватим словом наратив, а щоб саме такий напрям думання у міжнародній політиці посилювався і знайшов свою матеріалізацію через допомогу Україні зброї і через економічний тиск на Китай, економічний тиск на Китай. А тепер до цієї книжечки, яку ми з вами розігруємо, щоб допомогти нашим Збройним силам. Вона за мною стоїть, це унікальне видання. Це московсько-український словник ділової мови. Без ділової мови ми з вами не обійдемося. За цю малесеньку книжечку, як казав колись Іван Полюй, двоє її авторів: Євген Плужник. І Валеріан Підмогильний геніальні українські письменники написали цю працю в 1927 році. Переведена вона у 1992 році, в моїй бібліотеці таких три, тому можу подарувати одну вам. Вони заплатили за це своїм життям. Їх розстріляли, їх розстріляли за те, що вони сказали українцям, що їхня мова має. Розвиватися не лише в фольклорі, не лише в художній літературі, а в офіційно-діловому стилі. Отже, стартова ціна цієї книжечки це мінімум 300 гривень. Троє людей, які перші напишуть мені на електронну пошту, і той, хто запропонує найвищу ціну, отримає як подарунок цю книжку. А кошти перерахує, звісно, на бригаду Національної гвардії України Рубіж. Дякую вам за те, що були разом. Думаємо, аналізуємо і не впадаємо в зневіру і печаль. Слава нації, смерть ворогам!